«Укрпошта» завжди поруч з вами. Під такою назвою випустили нову марку серії «Героїчні професії війни». Присвятили її поштовикам з нагоди 30-річчя підприємства. Кожемо ручечки. Пропустити погашення марки, присвяченої працівникам пошти, не міг пан Олександр. Це ж продовжується серія «Люди», як були залізні люди, як були електрики, тьми. А це «Укрпошта». А от на вашу думку, як працює «Укрпошта»? Дуже гарно. Я задоволений, що вона так всю життя працювала. У поштовому блоці дві марки – «Укрпошта» доставляє та ЗСУ – перемагають, оскільки «Укрпошта» одна з перших приходить на звільнені території після наших захисників. Пояснює Анжела Гаврилова, директорка розвитку мережі на Черкащині. Ми і доставляли гуманітарну допомогу, тисячі тонн перевезли до гуманітарної допомоги. Ми і в надскладних умовах працювали, і без світла, і без тепла надавали свої послуги мешканцям Черкас. Ремонтували пошкоджені ворогом відділення. Ми, незважаючи на війну, відкривали нові відділення по всій Україні. І а вже ж ми випускали легендарні поштові марки воєнного часу. На марці реальна відома на півдні автівка «Укрпошти». При цьому люди на зображенні символізують не когось конкретного, а кожного працівника «Укрпошти», додає пані Анжела. І про тих, хто під обстрілами доставляє пенсії в прифронтових регіонах, і про тих, хто вранці після безсонних ночей, після тривог йде на свою роботу до відділень, до сортувальних центрів, до автівок «Укрпошти». Свою роботу пані Анжела називає соціальною. На підприємстві працюють дуже соціально відповідальні люди, і вони опікуються іншими людьми, і так як наші листоноші переймаються з якогось там пенсіонера, мабуть, не переймається ніхто. Відзначити 30-річчя «Укрпошти» погашенням марки запросили ветеранів галузі. 35 років свого життя із поштою пов'язала й пані Валентина. 18 років мені було, це все було, все вручну, приписували посилки, приймали посилки, пакували їх, перев'язували, сургучом печатали, сургуч грівся, на пальчики накапає, він отпече пальчики, а зараз зовсім по-другому. Зараз скотчем перепакували посилочку, зважили і відправили, все просто, все в електронному вигляді, все по комп'ютеру, все швидко йде. Зараз, звісно, небо і земля. Попри нелегку адаптацію до новітніх технологій, зазначає жінка, працювати стало значно легше і швидше. В нашому відділенні самим першим поставили комп'ютер, ми приймали комунальні платежі, і ми сиділи так, нам було страшно, ми плакали, сиділи до ночі, не получалося, а потім все вийшло, і все нормально. Поштовик не просто людина, що відправляє чи отримує листи. Шкода, що іноді відвідувачі про це забувають. Це тяжка праця і психологічно, і фізично. І кожна людина приходить зі своїми характерами, своїми вимогами. Треба до неї підійти, знати, як з нею говорити, що їй сказати, що їй порадити, допомогти в чомусь. Тираж блоку – 200 тисяч примірників. До стандартного набору входять поштовий блок, художній конверт і поштова марка. Ірина Марченко, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».